На черневі зустрічі учасників клубів Нестором Шуфричем було піднято питання можливої взаємодопомоги в разі скрутних ситуацій. Дійти згоди президентам не вдалося. Якщо ми не хочемо підтримувати команди, які не можуть, тоді нічого футболу грати. А футболісти згодні з інвестором. Атмосфера куди далі псується через величезні затримки зарплати. У деяких 7 місяців, у деяких 6 місяців. От, поки тільки обіцяння. Все це час чекаємо в очікуванні. Ми говорили про те, що плануємо закрити заборгованість до першого туру. Чесно кажучи, ми були впевнені, що перший тур буде на тиждень-два перенесено через те, що не було зрозуміло формату проведення чемпіонату. До, скажімо, 29-30-го хлопці отримують те, що мали отримати до 20-го. Це технічна заминка, можна так сказати. Режим очікування коштував команді неймовірних кадрових втрат. У порівнянні з минулим сезоном колективна заявка «Говерли» схудла рівно наполовину. Замість 78 людей стало 39. Шарпер, Кочиш, Буяльський, Летолек, Балафас. Фактично всі гравці, які були в нас основними всередині, вели гру, їх немає нікого в команді, ні одного. Мало того, навіть ті гравці, з якими ми збиралися підписувати контракт, ми часно підходили і говорили, всі в Україні говорять, що у вас нічого не буде. Не буде й половини бюджету. Нещодавно Шуфрич-старший заявив про скорочення фінансування команди на 50%. За нашою інформацією, минулорічний бюджет сягав близько 6 мільйонів доларів. Умовно кажучи, нині уся Говерла житиме на одну зарплатню капітана Шахтаря Даріо Сирни. Це близько 3 мільйонів на рік. Скорочення стосується перш за все, звичайно, зарплатної відомості першої команди. Зарплати, як нам вдалося дізнатися, урізаються вдвічі. Оптимізація ресурсів – це добре. Та частина гравців побоюється. Не стати б новим, ну ви знаєте ким. Чемпіонат почнеться, потім мало ли щось може бути. 2, 3, 4, 5 турів зіграли, і знову у кого-то щось там не пішло, не понравилось. Унікальна ужгородська традиція кожен сезон розпочинати з радикально оновленим складом зовсім скоро може закінчитися, адже за чутками у команді все більше набирають обертів настрої не виходити на матч другого туру, у разі якщо керівництво не віддасть зарплатню гравцям. Підтвердить це лише практика. Сьогодні ж на противагу перед матчовим настроєм Говерла билася, неначе їй обіцяли премію. Ефективніше за інших досвідчений Шацьких, який чудовим ударом зі штрафного відкрив рахунок в матчі. І на цьому не зупинився. Невдовзі знову небезпечно виконав стандарт. Цього разу м'яч влучив у стійку. Все одно Шацьких мав робити дубль. Вийшов сам на самий з воротарем Карпат. І Ліщенков врятував. Говерла свої шанси розвинути перевагу втратила. Відтак вже у другому таймі паритет встановив молодий нападник Карпат Пучковський, скориставшись передачею Худубяка. А менше ніж за 15 хвилин господарі пропустили ще. Кутовий закінчився голом Балажиця 1-2. Невже справдилися песимістичні прогнози щодо Говерли? Ні. Ужгородці принаймні змогли здобути нічию. Дебютант команди румун Тудосе поцілив просто в кут воріт Карпат 2-2. Просив сьогодні зіграти для тих хлопців, які на сході захищають нашу країну. А в мене немає інших мотивів і інших рычагів. А от якби у цьому епізоді Фещук добіг до штрафного майданчика, Говерла б мала великі шанси на перемогу. Перепоною став Даушвілі. Фол останньої надії, червона картка і яскрава реакція Шуфрича-молодшого. Віце-президент Говерли нагородив Даушвілі міцною жестикуляцією на шляху в роздягальню. Ігравця Карпат, я розумію. На його місці, мабуть, я поступив би саме так. Але я йому сказав, що це було не дуже гарно. Точно не грузинському півзахиснику телефонував після гри Шуфрич. Певно, на зв'язку був хтось поважніший. Той, хто зможе вирішити проблеми Говерли і втішити партнерів Фещука не лише словами.